Ми продовжуємо моніторити обіцянки мажоритарних депутатів Львівщини. І, зокрема, ми добралися до Дмитра Добродомова. Одна з його обіцянок, яка була в липні 2015-го, що він візьме на контроль цю незаконну забудову на вулиці Кондукторській. Він, зокрема, відзначив, що буде звертатися і до Дмитра Загарії, до Андрія Садового, щодо того, щоб покарати, хто саме дозволив будувати саме тут будинок. Як, зокрема, також в липні місяці він написав запит саме до них, щоб отримати відповідь, але з нашої інформації такого запиту відповіді не було, але все ж таки я вам хочу сказати, що таких забудов незаконних у Львові просто неймовірно багато і ніхто не отримує, ні архітектура, ніхто не отримує покарання саме. І прокуратура, як так також не займається, за такі незаконні забудови не береться. Це одна з проблем, але все ж таки ми можемо сказати, що знаємо, що Дмитро Добродомов пообіцяв, що цю ситуацію з цією незаконною забудовою саме в цьому будинку він буде тримати на контролі. Прошу оператора показати, який це за величиною. 7 поверхів просто будинок, який є незаконним. Зараз виконується робота, але все ж таки також бачимо, що тут ще він не заселений. Тобто я так розумію, що тут офіси мають бути. Ну і зокрема до того, що Дмитро Добродомов пообіцяв, що буде тримати на контролі цю ситуацію, буде якось, щоб покарати когось. Ну, поки все відбувається на рівному місці, як то кажуть, без зрушень, можемо сказати. Але можемо відзначити, що ця обіцянка виконується буквально через те, що він тримає на контролі, він старається, щоб знайти, хто все ж таки дозволив тут забудову. Тому можемо казати, що ця обіцянка є в процесі виконання. Можливо, все ж таки станеться щось таке неймовірне, я скажу, у Львові, що покарають, хто саме дозволив незаконну забудову. Але все ж таки по цьому питанню до Дмитра Добродомова у нас претензій немає, але хочеться, щоб він надалі залишав саме незаконну забудову у цьому місці на Кондукторській 16 на своєму контролі.